Це звуки моєї реальності. Страшної та безжалісної. Але сповненої сили і незалежності. Мене звати Україна. І це моя історія. Історія, від якої ви не відвернулись. В один день життя поділилося на до та після. Я відчула призму боротьби за свою свободу. Дивилася, як з неба залізні птахи руйнують мою душу і рвуть на шматки серця. Я бачила, як мої діти з кожного куточку збирали тривожні валізи, забираючи з собою минуле, яке вони вважали майбутнім. Зустріч на Айкусі так чекали, повинна була статися дуже скоро, навесні. Але час ніби зупинився і на календарі досі 24 лютого. Минають місяці, а день за днем в бомбосховищах стає звичною справою, і тільки мотиви вашої музики, які приглушають звуки вибухів, рятують від цього жахливого сну та не дозволяють пасти духу. Коли хтось заплющує очі, ви відчуваєте наш біль. Коли хтось мовчить, ви кричите разом з нами, розповідаючи світу правду. Коли хтось вирішив прийти повз, ви підіймаєте вгору блакитно-жовтий прапор. Коли хтось намагається нас знищити, ви кажете, ми будемо танцювати на бензині у вільній Україні. Наша весна обов'язково настане.